This is one of the reasons why we come to church. Це одна із причин, чого ми йдемо в церкву. Tonight we will hear sermons that our brothers prepared for us tonight. Сьогодні ми будемо слухати проповіді, що брати приготовили. And I fully believe that the word is from God himself. Я повністю вірю, що це є слово від Бога. And that will be the foundation that we can build our faith upon. І це буде основа, що ми можемо строїти нашу віру на ній. I encourage us for when we pray that the word we will hear tonight, we will put it into practice in our lives. Я підбудраю нас, коли ми молимося, щоб ми це слово, що ми будемо чути, що ми його в своєму житті приключали. So that when the dark days come, щоб коли темні дні прийдуть, we will stand firm and not be destroyed. Ми будемо міцно стояти і не зруйновані. Let's pray for the service. Давайте помолимося за це служіння. Lord God, we thank you, Lord Jesus, for your love. Lord God, we thank you for your mercy, Lord Jesus. Lord, we pray that you open up our hearts tonight, Lord God, that we may accept this word and it may dwell upon our hearts, Lord God, and that we put it into practice in our lives, Lord Jesus. God, we pray for this worship, Lord God, that it may be honorable, Lord God, and may it glorify your name, Lord Jesus. In your name we pray. Amen. Слава Богу, церква! Ми зараз будемо співати пісню начала «Хай буде ім'я Бога благословене». І я хотів би просто одну мислу ставити, що ми, кожен із нас візьме те, що ми вкладемо в цей час, і що ми співали від свого щирого серця. Хай Бог благословить нас. Дякую.
дякуємо, що Він є наш Бог. Слава Тобі, Господь. Я Тобі дякую, що Ти є всесильний Бог. І можу прославляти Тебе, Господь, у цей вечір, Господь. Хвала Тобі, Боже. Нехай, Господь, від щирого серця ця хвала буде Тобі, Боже. Що ми тільки на Тебе, Господь, свій взор зараз ставили, Господь. Що ми на Господь, Твоє Слово, Боже. Що ми, Господь, до Тебе, Господь, линули серцем, Боже. І Тобі нехай, Господь, була хвала. Тобі вся слава, Боже, у цих піснях, через наші серця, Господь. Слава Тобі, Ісусе. Наших уст, як заучені слова, як просто пісня, що ми знаємо, Боже, а що вони дійсно від серця нашого йшли, Господь, щоб дійсно всією силою ми, Господь, полюбили Тебе, Господь, щоб ми поклонилися Тобі всім умом нашим, Господь, щоб наші очі, наші уста, наші, Господь, всі мотиви, Боже, наші мислі, Боже, наше серце, вся сила, все, що ми маємо, Господь, поклонялося Тобі, Господь, щоб дійсно Ти, Господь, був прославлений в цей час, Боже, щоб ми, Господь, приймали, Господь, благословіння у
цей час, бо це є милість Твоя, це є благословення Твоє, що ми можемо поклонятися Тобі, Господь, у цей час, Боже. Слава Тобі за цей час, слава Тобі за цю пісню, за ці пісні, що можемо співати. Благослови наші серця, що ми дійсно далі прославляли Тебе всім серцем, всім умом, все, що ми є, Господь. Алілуя. Стоїмо, ми зараз будемо молитися і дякувати, що Він нас спасити, що Він нас оправдав, умив своєю кров'ю, що ми є оправдані, очищені Його кров'ю. Давайте відкриємо його, наші серця перед Його, перед Ним, і просто вилимо все, що в нас, щоб Йому була слава, щоб Він бачив все, і щоб ми відносини просто більше і більше зближалися із Ним у цей час. Давайте помолимося. Слава Тобі, Господь! Слава Тобі, Ісус Христос! Я Тобі дякую!
Я тобі дякую щиро, Господь, від свого серця. Господь, я тебе прошу, Боже, щоб ти далі, Господь, приближував нас до себе, Господь, щоб ми дійсно пізнавали твоє серце, Господь, щоб ми пізнавали твою волю, Боже, щоб ми пізнавали твою любов, щоб ми пізнавали твою милість в нашому житті, Господь. Щоб ми, Господь, захоплювалися Твоїм Словом, щоб ми захоплювалися Твоєю присутністю в нашому житті, Господь. І щоб ті слова, що ми співали, щено, Боже, щоб ці слова лунали по цьому тижню в нашому житті, Господь. Щоб ми роздумували над Тобою, щоб ми полюбляли Тебе більше, Господь, з кожним днем, Боже. Бо Ти, Господь, полюбив нас. Ти, Господь, дав нам можливість любити Тебе, Боже. Ми були противники Бога, ми були, Господь, вороги Твої, але Ти, Господь, прийшов на цю землю, Ти взяв наш гріх і поніс на той хрест. І, Господь, помер за мене і за кожного з нас, щоб ми могли прославляти Тебе, Господь, оправданий, очищений сьогодні, даючи Тобі подяку за все, Господь. Благослови це служіння, благослови кожне серце, розположи нас до Тебе, Господь, до Твого Слова. Щоб Ти, Господь, міняв нас більше на подобу Ісуса Христа. І Тобі вся слава, Боже. Во ім'я Ісуса Христа ми молимо, Отець наш. Амінь. Praise God. Слава Богу. I was going to have visuals during this, but I just couldn't make it work. Я мав мати візуальні картинки під час цієї проповіді, але не зміг зробити. So I'll try to do my best in the beginning here. То я постараюсь на початок найкраще, як я можу, пояснити. Before I really get into my sermon, I want to talk about turbulent versus linear flow. До того, як я почну мою проповідь, я хочу поговорити про турбулентний і лінійний потік. And just to make it easier, I want to explain what each one of these means. A turbulent flow is chaotic, it's messy. Пояснити я хочу, турбулентний потік це хаос, нечистий це. And linear flow is obviously just clean, very straightforward. І лінійний потік, він дуже такий спокійний, прямий. And where we would see this is turbulent flow is something like what you would see like when a boat passes by where the water is just being tossed around. Де ми це бачимо в нашому житті, можливо, лодка, коли пропливає, то ми бачимо турбулентність чи бурхливу воду. It has absolutely no specific direction. Ця вода, вона не має якийсь напрямок специфічний. And then we have linear flow, and here we see this if you've ever popped a balloon. І ми маємо також лінійний потік, якщо ми колись лопали шарика. If you get it just right, you'll see a stream of water kind of like jumping out of it. Якщо ми правильно це зробимо, то ми бачимо, що вода, вона так прямо вилазить чи випадає із цього шарика. And so in nature we see this all around us. І так ми бачимо це вокруг нас скрізь. And one of the uses we see when it comes to airplanes. І коли ми дивимося на літаків, You would think that an airplane wing is completely smooth. Ми думаємо, що крило літака воно є пряме. And this is technically right. І можливо, воно технічно правильно так. But if you look closer, you will see these little bumps along like throughout the wing. А якщо ми подивимося ближче, то ми побачимо, що там є ямочки в цьому крилі. And the reason for this is if the wing was completely flat. І причина для цього, якби вона це крило, якби воно було повністю таке пряме. As the air passes on top of the wing when it's flying. Коли повітря проходить над крилом, коли літак летить. It would reach a point if you're going up that
the air would sort of disconnect from the wing. Воно дійшло б до такого, що це повітря, воно якби відпихається від цього крила. And so what these little fins, these little bumps are for? І що ці ямочки роблять у крилі? Is that they mess up the air. Вони граються із повітрям. And this causes the air to kind of stick to the wing so that it continues to push it up. І це заставляє це повітря прилепитися до крила, і воно підпихає цього літака. And just one more example. І ще один приклад. When you have a dead fish, а коли ми бачимо дохлу рибу, if you put it into a just like a turbulent stream, якщо ми ставимо і ложимо її у бурхливу воду, its natural design causes it to flow up the stream. Натура заставляє цю дохлу рибу проти води йти. And this is just how it's designed, that it doesn't need to put in so much more effort to go upstream. І так риба створена, що їй не треба боротися крепко, щоб іти проти води. And so why am I telling you guys this? І чому я це пояснюю і розказую для нас? It kind of feels like biology class. Це відчувається як клас біології. But today I want to talk about finding comfort in chaos. Але сьогодні я хочу говорити про знаходити комфорт у хаосі. And so we see that God is the creator of all things. І ми бачимо, що Бог, він є творець всього. And so what we see in nature, we can also see in the Bible. Що ми бачимо у природі, ми також можемо побачити у Біблії. So I first want to read from John chapter 16 verse 33. І так, перше я хочу прочитати Івана 16:33. I have said these things to you that in me you may have peace. In the world you will have tribulation, but take heart, I have overcome the world. Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. So we see in the scripture that trials and tribulation are a given to us. І так ми бачимо у Писанні, що випробування, вони їх не обійдеш. And so it kind of makes you think about how the world is going right now. І це заставляє нас думати, як світ зараз іде. You know, we have problems with COVID. Знаєте, ми маємо проблеми із коронавірусом. And we have the political stance in this country right now. І ми також маємо політичні проблеми в нашій країні зараз. And so we want to look in the Bible, how do we deal with all of this? І так ми хочемо дивитися в Біблії, як нам із цим всім розібратися. I want to share a few thoughts from the word of God. Я хочу деякі думки із слова Божого поділитися. And so my first point is find comfort in God's plan. Моя перша думка — знайди комфорт у плані Божому. Now, comfort can be a tricky word. Комфорт — це є дуже таке цікаве слово. Because we begin to associate with being too comfortable. Бо ми інколи думаємо таку думку, що бути закомфортним. But tonight I want to talk about finding comfort in Christ. Але сьогодні хочу поговорити про комфорт у Христі. And so this means finding comfort in the plan that God has for our lives. І це означає знаходити комфорт у тому плані, що Бог має на наше життя. And so I want to look at a few examples from the Bible. І так я хочу подивитися на деякі приклади з Біблії. One of them being Job and the other being Jonah. Один — це Йов, другий — Йона. I'm going to be reading from Job 1, chapter 1, verses 18 through 22. Я буду читати Йов, перший розділ, 18 по 22 віршик. While he was yet speaking, there came another and said, your sons and daughters were eating and drinking wine in their oldest brother's house, and behold, a great wind came across the wilderness and struck the four corners of the house, and it fell upon the young people, and they are dead, and I alone have escaped to tell you. Then Job arose and he tore his robe and shaved his head and fell to the ground and worshipped.
And he said, "Naked I came from my mother's womb, and naked I shall return. The Lord gave, the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord." In all this, Job did not sin or charge God with wrong. And next I'll be reading from Jonah chapter 1, verses 1 through 3. Також Йона 1, перший по третій вірш. Now the word of the Lord came to Jonah and the son of Amittai, saying, "Arise, go to Nineveh, that great city, and call out against it, for the evil has come up before me." But Jonah arose to flee to Tarshish from the presence of the Lord. He went down to Joppa and found a ship going to Tarshish. So he paid a fare and went down into it to go with them to Tarshish, away from the presence of the Lord. And so here we see completely two completely different reactions. І так ми бачимо дві реакції людей. Let's first look at what Job does. Перше давайте подивимося на те, що Йов робить. We see that Job accepts what has happened to him. Ми бачимо, що Йов він дозволяє, чи він бере те, що сталося для нього. Job understands that what God has given him, he can also take away. Він приймає це і він розуміє, що те, що Бог йому дав, Бог також може забрати. He realizes that God has given him life. Він зрозумів, що Бог йому дав життя. And in the same way he could take it away. І так само він може забрати. And so he accepts what God has planned for him. І так він приймає те, що Бог має у плані для нього. But we see a different story when we look at Jonah. Але ми бачимо іншу історію, коли ми дивимося на Йону. What does he do first? Що він перше робить? He tries to run away from the presence of God. Він хоче втекти від присутності Божої. And so I want to transition into my second point. І так я хочу перейти на другу мою думку. Our plans are not God's plans. Наші плани не є Божі плани. And so continuing to talk about Jonah. І так ми продовжуємо говорити про Йону. And we could take something interesting from how Jonah reacts. Ми можемо взяти щось цікаве, як Йона, яку реакцію він має. First we have to understand why did Jonah react this way. Перше ми маємо розуміти, чому Йона мав таку реакцію. Now if you guys don't already know, but he did not love the people of Nineveh. Можливо, ми не знаємо, але він не любив людей у Ніневії. At the time Nineveh were the enemies of Israel. На той час Ніневія це були вороги Ізраїля. They forced people into exile. Вони заставили людей Ізраїля у полон піти. And so we can see just how much dislike he has for these people. І так ми можемо побачити, наскільки він не любить цих людей. And so we have to think about did he really think he could run away from the presence of God? І нам треба подумати, чи він дійсно думав, що він може втекти від присутності Божої. You know, I believe that Jonah wasn't a foolish man. Я вірю, що Йона не був глупий чоловік. And if you really think about it, he understood God's power. Якщо ми подумаємо про це, він зрозумів силу Божу. He didn't fear that God wouldn't save the people of Nineveh. Він не переживав, що він не боявся, що Бог не спасе людей у Ніневії. Jonah was afraid that God would save the people of Nineveh. Йона переживав, що Бог спасе людей Ізраїля. And so we can look at this as like, wow, Jonah was really messed up. Можливо, ми можемо подумати про це і сказати: "Ну, Йона він неправильно поступив." But do we really act any different? Але чи ми по-іншому поводимося? And so if we look into our lives, sometimes we do run away from the presence of God. І якщо ми дивимося на наше життя, інколи, можливо, ми втікаємо від присутності Божої. And not really because we think God is powerless. І не із-за того, що ми думаємо, що Бог безсильний. But because we know that God is all powerful and it's scary sometimes. Але бо ми знаємо, що Бог всесильний і інколи це страшно для нас. And so we as people we also have this idea of God thinks the same way that we do. І ми як люди ми маємо таку думку інколи, що Бог думає так само, як ми думаємо.
And so if we read from Proverbs 19 verse 21. Якщо ми читаємо книга Притчі 19 розділ 21 вірш. It says, "Many are the plans in the mind of a man, but it is the purpose of the Lord that will stand." Написано: "У серці людини багато думок, але виповниться тільки задум Господній." And so finally, if we follow the story of Jonah. І так, якщо ми дивимося на історію Йони, we see that he arrives at Nineveh finally. Ми бачимо, що він приходить у Ниневію на кінець. And we see that Jonah delivers this message that God told him to deliver. І ми бачимо, що він несе те слово, що Бог йому сказав нести. And we see this great reaction from Nineveh. І ми бачимо цю таку велику реакцію від людей Ніневії. If you read Jonah chapter 3 verse 10. Якщо ми читаємо Йони 3:10, it says, "When God saw that what they did, that how they turned from their evil way, God relented of the disaster that he had said that he would do to them, and he did not do it." І побачив Бог їхні вчинки, що звернули зо своєї злої дороги, і пожалував Бог щодо того лиха, про яке говорив, що їм учинить, і не вчинив. And so to most of us we would think, "Amen, praise the Lord." І більшість з нас подумаємо: "Амін, слава Богу." But Jonah doesn't react this way. Але Йонина реакція не така. And so if we read into further passages, якщо ми читаємо далі, we see that Jonah was angry. Ми бачимо, що Йона був злий. And so why does he react like this? Що Йона розгнівався і чому його реакція така була? And so we see that his will was not done. His purpose for this city was not done. Ми бачимо, що його воля і його воля на це місто, воно не збулося. And you know, I'm sure Jonah didn't understand why God spared that city. І я думаю, що Йона, можливо, не розумів, чому Бог помилував це місто. We as humans, we don't understand the concept of God loving our enemies. І ми як люди, ми не розуміємо таку думку, як Бог любить наших ворогів. But when we look back to Proverbs 19, але коли ми дивимося на притчі 19, it says the purpose of the Lord will stand. Написано, що надум Божий він буде стояти. And so that brings me to my last point. І це веде мене до останньої моєї думки. The reaction to chaos is worship. Реакція до хаосу це прославлення. And you know, there's something interesting about the end of the book of Jonah. І є щось цікаве про кінець цієї книги Йони. We don't see how Jonah reacts. Ми не бачимо реакцію Йони. We see that God rebukes Jonah. Ми бачимо, що Бог докорає Йону. You know, Jonah was mad about this bush that he was given. Йона розгнівався на те, що йому Бог дав. And so God just kind of shows him his hypocrisy, that he would care for a bush but not for these people. І Бог йому показує лицемірство його, що він за одне дбає, а за людей не дбає. And so, you know, in my heart I hope that Jonah repented after that. We don't know what happens after that. В моєму серці я надіюся, що Йона покаявся після цього. Ми не знаємо, що сталося після того. And so this kind of shows us how do we react to situations. І це показує для нас, яку реакцію ми маємо в ситуаціях. Are we like children and we get angry after something doesn't go our way? Чи ми як діти і ми розгнівуємося, коли щось не по-нашому стається? Or do we put our faith and trust into God who has a plan for everything? Чи ми нашу віру і надію ложимо на Господа у всьому? You know, we can look back to Job in verse 22. Ми можемо подивитися на Йова 22-й вірш, розділ. And it says, "In all this Job did not sin or charge God with anything." При всьому цьому Йов не згрішив і не сказав на Бога нічого безумного. Most of us haven't experienced what Job has experienced. Ми не мали досвід у тому, що Йов мав досвід. And so we can be encouraged by what Job does. Ми можемо бути підбадьореними тим, що Йов робить. And before I leave, I want to leave a message from the Bible.
Я хочу залишити слово від Біблії. If we read from Psalm 103 verses 1 through 6. Якщо ми читаємо Псалом 103, 3 по 6 вірш. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless his holy name. Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits, who forgives all your iniquity, who heals all your diseases, who redeems your life from the pit, who crowns you with the steadfast love and mercy, who satisfies you with good so that your youth is renewed like the eagles. The Lord works righteousness and justice for all those who are oppressed. And so I just want to leave us with this. How will we react to chaos around us? Я хочу залишити нас цим, яка буде наша реакція до хаосу вокруг нас. You know, we don't have control over anything. Ми не маємо контролю над всім. But what we can do is accept God's will. Але що ми можемо робити, це прийняти Божу волю. Sometimes it's even hard to accept for us as humans. Інколи для нас як людей це тяжко прийняти. But in the end we have to put faith in God's grace. Але в кінці ми маємо покласти нашу віру у благодать Божу. So ask yourself, how will you react next time? І давайте задамо це питання для себе, яка буде наша реакція слідуючий раз. Praise God. Слава Богу. Ти моя надія.
Praise God, church. Слава Богу, церква. I just want to share a quick testimony of just what God has been doing through the youth. Я хочу поділитися коротким свідченням, що Бог робить через молодь. And through the recent youth events that we've been having throughout this last couple of months. І через останні плани, що молодь складала в ці останні 3-4 місяці. There's a lot of different events, so I'll try to be as concise and as clear as possible. Ми мали різні служіння і можливості, я хочу його все якось тісно і ясно розказати. I wanted to start off by talking about a particular event we had last year. Я хочу розпочати розказувати про одну про одне служіння, що ми мали останній рік. And this event, we decided to do a combined youth event with another youth from around the area. І на це служіння ми согласилися мати це разом з іншою молоді, що близько було нас. This is supposed to be a youth hangout, and in the ending, we're going to have a combined worship with each other. Це мало бути якби час спілкування, а потім на кінці ми просто прославляли Бога. And what we weren't aware of is that this is not the most family-friendly park out there. Але що ми не знали, що в цьому парку вони не дуже люблять саму сім'ю. It's not the most greatest park, and the reason why is because when we get there is most of the people there are either drinking or smoking or partying. І це не було, може, не саме лучше місце, чого, бо там люди багато з них курять, багато випивають і всякі різні недобрі речі роблять. What we realized is this is basically a party park for young people to go to. Ми поняли, що це більш такий парк для молоді, що йдуть там випивати і просто робити недобрі речі. So at the end of the event, we decided, hey, we want to have a service and we want to just worship in the amongst of all of this that's going around us. І ми в кінці подумали, ми просто з братями і з молодями там зговорили, що ми будемо мати служіння, ми будемо прославляти Бога і молитися, навіть як це все окружує нас. And it gets pretty discouraging because the people around us are blasting ungodly music and there's a lot of noise around us, so it's kind of even hard for us to worship, especially with this big circle that we have. І знаєте, трошки було духовно, якби була боротьба, бо ці люди, вони мали невіруючу музику, вони матюкали всяке погане робили, навіть як ця група з нами була. But what we did, we just all gathered together. We have about 100 youth. We just all gathered together in a close circle. Але що ми зробили? Нас було десь 100 людей молодих. Ми всі зібралися в коло. And we all just together, we just worship God with all of our hearts. І ми всі разом просто ми прославляли Бога всім серцем. Among all the chaos that's going around us, we are being the light around the darkness, just glorifying God. Під час всього цього хаосу, що окружує нас, ми були те світло до цієї темряви. And one thing I saw is while we're worshiping God, it is not just Slavic youth that are worshiping. Але що я побачив, що замітив, що як ми під час участі цього прославлення, ми співали, не тільки слов'янська молодь співала. But we have people of different ages, people of different nationalities that see us worshiping and they want to join along with us. Але ми мали людей, що були молоді, були старші, з інших всяких народів, вони просто хотіли славити Бога разом з нами. There was a particular Samoan man that came up to me and he said to me, hey, can I bring my family and worship with you guys? Був один такий муж з страна Самоа, він каже, я хочу зі своєю сім'єю прийти, і я хочу прославляти Бога з вами, чи мені можна? And together I saw, it's not just Slavic youth that are worshiping, but God is uniting people of different ages and people of different nationalities to worship God. Але я бачу, що не тільки це слов'янська молодь, але Бог, він бере і він з'єднує людей з різних народів, щоб прославляли його ім'я. And sometimes I look at these videos that we took of this, and I remember how the glory of God was just so powerful on this one worship circle that we had. Я просто дивлюся, згадую, дивлюся ці знімки, відео, що ми знімали, і я бачу, яка велика благодать і слава Бога була на той групі, що ми мали там. And I believe this is such a great testimony to the people around us of how the Holy Spirit unites different believers together. Я вірю, що це велике свідчення для людей, інших, що окружують нас, як Дух Святий, він приходить і він з'єднує різні народи разом. This is the last event we had that last year. And after I'm driving home,
God places a vision in my heart. І це було таке, таке служіння, що ми мали останній рік, але як я їхав додому в машині, мені Бог просто думку і бажання поклав на серце. And the Lord, it's like the Lord told me, Nazar, next year we got to have more of these events. Це якби Бог мені говорив, Назар, на слідуючий рік треба, щоб ви більше таке робили. Whether it's just with our youth or with different youth, but we must go to a park and we must publicly worship God. Але чи це просто молодь церкви життя, чи інші молоді, але ціль, щоб іти і прославляти Бога в парках і різних місцях, розказувати про Бога. And you know, with all the coronavirus, all these regulations happened in this year, can you just kind of forget this kind of vision? І знаєте, так як це коронавірус став, і всі ці різні закони вийшли, це видіння, бо це бажання, воно трошки оставляє тебе, ти забуваєш. Later on, this year I've been playing an event for July 4th with our youth. Але пізніше цей рік я навіть планував одне таке молодіжне зібрання чуть-чуть раніше, в July 4th. And I've become aware that it's not just our youth that's planning to go to ocean shores, but there are many youths that are also happen to be going to the same park. Але я побачив і поняв, як я читав на Інстаграмі кругом, що не тільки наша молодь, а різні молоді туди їдуть, буде там на місці. And the Lord places a desire in my heart, and he says, let's get all these youths together and let's have a big worship event, an evangelical event at Ocean Shores. І Бог мені положив на серці, щоб якось всіх цих різних молодів запросити разом мати велике служіння, прославляти Бога. And 2 days before, just calling all the youth pastors, youth leaders from the local area, and 2 days before, we organized everything. І я просто позвонив інших молодіжних лідерів, іншим молодям, і просто 2 дні перед тим ми все це організували. And again, we have this event, and in the ending, we have a worship event, and we have fireworks, we have a bunch of noise around us. І ми це спланували, і ми маємо в цей час, і знаєте, округ нас, люди стріляють це все на цей день, і святкують fireworks і різні речі. And again, we all gather together, and we preach the gospel in the area we're at. Але знову ми зібралися разом, там ми говорили Слово Боже, проповідували. And together, we publicly worship our God. І тепер і ми разом знову зібрались, ми публічно прославляли нашого Бога. And again, God, I noticed the same thing. It is not just Slavic youth that are worshiping God, but God is uniting different people, different ages to worship together. І знову мені це Бог показав, бо відкрив. Я знову замітив, що не тільки слов'янська молодь там співала, а різна молодь, і різні люди, і різні національності приходили разом і славили Його. And we will have an altar call where people of different nationalities will go give their lives to Christ, and even within the Slavic community, people rededicating their lives to God. І ми навіть мали заклик, різні люди, американці з різних національностей підходили, вони приймали Ісуса Христа. Навіть слов'янська молодь себе більше посвячувала для Господа. And again, what I noticed is God is uniting people to worship His name. І я знову замітив, що Бог, Він з'єднує людей, що вони прославляли Його ім'я. Couple weeks later, God places a desire in many of the leaders' hearts. Пару тижнів пройшло, і Бог ложить бажання на багато молодіжних лідерів на їхнє серце. And we had a desire to go to Ruston Way and let's have the same worship event at Ruston. І ми мали це бажання пойти на Ruston Way, в той парк, ми знаємо в такому, і ми мали це бажання знову прославляти Бога там. This time it's not going to be a youth hangout, but what we're going to do is we just have a couple hours of outreach, and at the end we finish off with the evangelical message and worship. І це не було просто такий час зібратися, спілкуватися. Наша ціль була пару годин пойти і розказувати один на один або на з двома людей пойти і евангелізувати людям, а потім мати час прославляти Господа піснями і молитвою. And through these outreaches, we see that God is touching many hearts. God, people are giving their lives to Christ, and God is using so many and stirring up so many people to go preach the message. І через ці такі моменти, через ці такі служіння, ми бачили, що Бог торкався багато людей серця, і через такі методи Бог пользує, Він використовує це на славу і міняє людей сердець. And again, it's not just the Slavic youth that are worshiping publicly. І знову, це не були тільки слов'янська молодь, що приймала участь і прославляла Бога публічно. But the Holy Spirit is drawing the hearts of different ages, different nationalities to come and worship together. Але Дух Святий, Він притягує або підбадьорює сердець різних людей, різних мов, різних національностей і різні віків разом прославляти Його.
We see that many seeds are being planted, many people are giving their lives to Christ. Ми бачили, що багато було посіяно, багато людей віддавали своє життя для Христа. And as I'm driving back home from these events, God just touches my heart again. І так, як я їду знову після цих служінь додому в машині, Бог знову торкається мого серця. And the Lord says to me, "Hey, remember that vision you had last year?" І Бог мені нагадує, пам'ятай, як я тобі положив тоді на серце те видіння, бо те бажання. Last year I gave you vision to do these events, and God's saying, you must do more of these events now. І мені Бог нагадує, що Він мені давав, ложив на серце це бажання, це видіння, і мені доказує, підбадьорює, щоб більше таке, більше до цього старався. And now the Lord is stirring up many other hearts to go and publicly worship our Lord. І тепер Бог навіть більше молодих людей закликає, підбадьорює, що вони йшли і публічно прославляли Його ім'я. We did another wrestling event a couple of weeks ago. І пару тижнів назад, щойно недавно, ми знову робили таке служіння на Rustin Way. The same thing, just outreaching for a couple of hours, and we finished off with the worship and evangelical message. Такий самий план мали. Пару годин ми віддали просто евангелізирувати для людей, а потім в кінці ми мали слово, прославлення в пісень, молитви і заклик. And through all these different worship events that we've been having, God's been touching me with this one verse. І під час всіх цих служінь, що ми мали, Бог до мене говорить через один вірш. That true worshipers will one day come together and they'll worship our God in spirit and truth. Що живі і справжні люди, що прославляють Його, вони прийдуть і вони будуть прославляти Його в духі і правді. And when it says true worshipers, it's not just talking about youth, it's not talking about any older generation, but it's talking about a broad body of Christ that will come together and worship God together. І коли там в Біблії говориться про ці люди, що будуть прославляти Бога в духі і правді, воно не тільки говорить про нашу церкву, або про старших чи молодших, воно говорить про всіх людей, про все тіло Ісуса Христа. And again, what I noticed from this event is God is uniting different generations, different ages. І знову, що я побачив тут, що Бог з'єднує різних людей, різних віків, різних національностей. There is a lot of Slavic families that are bringing their parents, they're bringing their children, there's many local pastors that are now coming. Багато слов'янських батьків приїжджали, приводили своїх дітей, навіть різні пастора з нами були. The Word of God says there's no difference, and there's no distinction between Jew or Greek. В Біблії написано, що немає різниці між євреєм і з грека. And it's only the Holy Spirit that unites people like this. Але тільки Дух Святий з'єднує таких різних людей. And there was a particular, I got a call 2 weeks ago from a pastor, local pastor. І недавно, тільки 2 тижні назад, один з локальних пасторів мені позвонив. And he was telling me, from this last event we had, there was a black man around his 30s who came to the altar call we had. І він мені розказував, що в цьому останньому служінні, що ми мали, був один чорний або американець, дядько прийшов, він підійшов до нас. And what happened? He was just a couple of days sober, and he decided that day he wants to dedicate his life to Christ. І що сталося? Він тільки пару днів він не випивав, і він вирішив той день, він хотів віддати своє життя для Ісуса Христа. And this pastor tells me that now he's taking this man to his church service where God is just molding and transforming his life. І мені локальний цей пастор говорить, що він тепер його возить і з ним має спільність в їхній церкві, і Бог його міняє, трансформує його життя. You know, in the book of Daniel, when the government passed a law, a decree saying nobody could worship any god, знаєте, в книгі Даниїла, коли государство поставило цей закон, що ніхто не може славити або поклонятися Богу, Bible says that Daniel went up to his balcony and he worshiped and prayed God in front of everybody, in front of all of Jerusalem. В Біблії написано, що Даніїл, він пішов наверх, він пішов до балкона, він відкрив вікно, і він молився до Бога, він поклонявся до Бога перед Єрусалимом, перед всіма. It's like Igor was saying, when we love God, we're going to be shining our light, and we're not going to be scared to shine our lights or be the light. Так як Ігор говорив, якщо ми любимо Бога, ми будемо світлом, ми не будемо боятися світити. And so, church, I want to encourage us, and I also want to extend an invite.
І так, церкву, я хочу нас підбадьорити, але хочу і запросити нас. It's awesome that many of us are dropping our youth and our kids to these events. Це дуже хорошо, що багато з нас, ми підбадьоримо наших дітей пойти на такі служіння. God put in our hearts to have a couple more of these events, maybe this Friday or maybe for next following Friday, if God allows. Бог положив мені на серце знову мати такі служіння, може цю п'ятницю чи слідучу п'ятницю. But like Word of God says, one day true worshipers will come together worshiping our God in spirit and truth. Але в Біблії написано, що ті справжні ті, що поклоняються Богу по-справжньому, вони будуть поклонятися йому в духі і правді. So I want to invite us, let's come together and intercede for our city, intercede for our states, our governors, our president, our country. Я хочу просто закликати, що ми разом збиралися, ми приходили перед Богом і ми молилися за нашу страну, за нашого президента, за наш штат, за наших лідерів. And let's come together and worship our God in public. І будемо публічно поклонятися нашому Богу. While God still allows us to have an opportunity to worship in public. Поки нам ще Бог дає це можливість поклонятися йому публічно. Let's use this opportunity and the privilege we have to go and publicly worship him. Давайте використовуємо цю можливість і привілегію публічно славити, поклонятися йому. May we all be blessed. Amen. Хай вас Бог всіх благословить. Амінь. Слава Богу. Praise God. Знаєте, я слухав проповіді наших молодих братів. You know, I was listening to the sermons by our young brothers. І я бачу, що цю проповідь, яку Бог допоміг мені приготувати цей вечір. And I noticed that the sermon that God put in my heart to prepare for this night. Вона буде продовжена проповідь, яку говорив Віталік. It's going to be a continuation of the word that brother Vitaly spoke. Що говорив Назар? What Nazar spoke? І я хотів би трохи поговорити про те, як нам в цьому хаосі жити. And I actually want to talk about how we are to live in this chaos. Хаос, який ми зараз бачимо в цьому світі. This chaos that we see in this world. Знаєте, ми живемо в світі, який за короткий час дуже змінився. You know, we live in a world that in just a short period of time it's just changed. Зміни в усьому. It's changed just in such a different way. Є позитивні зміни, є негативні. There are positive changes, there are negative changes. Зміни в технологіях, в законах. There are changes in technology, in the laws. Зміни в людей, в їхніх поглядах. There are changes in people and their outlooks or viewpoints. В наше життя приходять такі хвороби, яким хворіє весь світ. You know, in our lives we're at such a period where the whole world is sick. І ми приймаємо ці зміни. And we are accepting or living in these changes. Знаєте, хтось іде, як би кажуть, тече річкою своєю дорогою. You know, and some people go or live in such ways, we said, they kind of just have their own stream. Не звертає уваги на це все. Not looking whatsoever on these things. А дехто не може з цим змиритися. But some people, they can't come to terms with this. Людина починає боротися. This person starts to struggle and battle. Вона хоче знайти місце під сонцем на цій землі. They want to find a place under the sun on this earth. Якщо запитати кожну людину, вона хоче бути щасливою. If you ask any person, they want to be happy. Нормальна людина, яка здорово мислить, яка дивиться на цей світ здравими очима. A person that has a sound, sane mind, who has mature eyes when they look on this world. Вона хоче щастя для себе, для своєї сім'ї. They want some kind of happiness. They want that pursuit of happiness for them and their families. Знаєте, і люди, вони йдуть і щось міняють. And you know, people, they go and they change something. Вони йдуть і хочуть, щоб змінилася країна. They go and they work for the changing of the country. Змінилися президенти. To change the president. Вони хочуть, щоб змінювались закони. They want that the laws would change. Вони хочуть, щоб змінювалась мораль. They want that moral code would change. Знаєте, і я не говорю тільки про тих людей, які хочуть добрих змін. You know, and I'm not just talking about the people that want good changes. Ви знаєте, що є люди, які хочуть недобрих змін? You know, there are people that don't want good changes. They want bad changes. Кожен із людей, які живуть в цьому світі, every person that lives on this earth, хочуть побудувати життя навколо себе. They want to build life around themselves, яке задовольнило їхнім стандартам і їхнього бачення.
that would meet or fulfill their expectations and their viewpoints. Кожен хоче жити в тому царстві, яке йому подобається. Every person wants to live in that kingdom which he desires. Він хоче вибрати того президента, який би робив такі закони, які йому подобаються. He wants to pick that kind of president that would put out the laws that fulfill him or meet his standards. Він хоче жити в такій країні, де те, що він робить, його робота, його думки, його праця, можливо. He wants to live in, this person wants to live in such a place that where they work and their occupation or what they do відповідало тому, що він думає. It would respond in the way of how he thinks. Відповідало тому його дій в його житті. It would respond in how his actions are in life. Чи вони добрі, чи вони не добрі. Whether they're bad, whether they're good. Він хоче бути в тому царстві, яке б його підтримувало. He wants to be in the kingdom that would support him. Друзі, але як я вже казав, у кожного своє щастя. Friends, but like I said, every person кожний has their own має свої стандарти. Every person has their standards. І кожен має свої мрії. And every person has his dreams. І я задаюсь питанням. And I ask the question. Як сьогодні нам жити в цьому світі? How are we to live in this kind of world? Де знайти нам ці правильні стандарти? Where are we to find these right standards? Як нам правильно діяти? How do we act righteously? Як знайти таку країну або такого президента або таке царство? How do we find the kind of country or the kind of president or this kind of kingdom? Яке відповідало моїм стандартам, моїм баченням, моїм принципам? That would answer my standards, that would meet my expectations, my principles. Чи нам просто йти по течению? Or are we just to follow the stream? Чи нам щось робити? Or are we to do something? Чи нам діяти? Or are we to act? Друзі, я хотів би сказати, що щоб не сталося в нашому житті. Friends, I want to say that no matter what would happen in our lives, ми не маємо бути байдужими в тому, що ми бачимо. We do not need to be indifferent of what we see. Ми маємо боротися за тих людей, які роблять правильні закони. We are to battle for those people that are instilling good laws. Ми маємо відстоювати християнські принципи. We are to withstand the Christian principles. Ми маємо переживати, де будуть жити наші діти завтра. We should have the worries of where my children would live tomorrow. І нам треба діяти. And we are to act upon these worries. Знаєте, в нашому житті, в християнах є ще інша сторона. You know, for us in our lives as Christians, there's also another side. Яка відрізняє нас від інших людей. And it shows a difference of us from other people. У нас є з вами зовсім інший фундамент. We as people, as Christians, we have a completely different foundation. У нас є зовсім інші стандарти. We have completely different standards. І ми маємо зовсім інші думки і цілі, чи має цей світ. And we have completely different thoughts and goals than this world. Знаєте, я не просто сказав слово царство раніше. You know, I didn't just pointlessly say the word kingdom. Як я вже казав, є люди, які хочуть створити собі оце царство. As I already said, there are people who want to form themselves this kind of kingdom. And to live by these laws, by this kingdom. Знаєте, але кожна зміна царя. But you know, every change that a king makes. В наш час, можливо, президента. Let's say in our times it's a president. Несе за собою нові зміни. It carries but after itself new changes. Нові закони, new laws, нові виклики, new callings, і нову нестабільність. And new stability. Чому зараз наша країна нестабільна? Why did our country become unstable? Тому що ми не знаємо, що буде завтра. Because we do not know what tomorrow holds. Знаєте, але я хотів поговорити сьогодні про одну річ. But today I wanted to talk about one thing. Про зовсім інше царство. About a completely different kingdom. Яке відрізняється від кожного царства на цій землі. And it's completely different than any other kingdom on this earth. Я хотів би поговорити про царство Боже. I wanted to talk about the kingdom of God. Або про царство небесне. About the heavenly kingdom. Давайте відкриємо місце писання Луки, 13 розділ. Let's open to a place in scripture in the text of Luke 13. Читаю 18-19 вірш. I'm reading verse 18 and 19. Он же, це про Ісус Христос, Он же сказав, чому подобно царство Божие? І чому уподоблю його? Оно подобно зерну горчичному, которое взяв человек, посадил в саду своем, и выросло, и стало большим деревом, и птицы небесные укрывались в ветвях его.
Як я вже казав, сьогодні мова піде про царство Боже. As I mentioned earlier, the language of today will be about the kingdom of God. Знаєте, царство Боже або царство небесне — це дуже обширна тема. You know that the kingdom of God or the heavenly kingdom, it's such a wide theme. Якщо ми читаємо не Післання, а Євангелію Матфія, if we are going to be reading of the Gospel of Matthew, Ісус дуже багато поясняв, що таке царство Боже в притчах. Jesus many times in parables he would write a talk about what the kingdom of God is. І повірте, якщо говорити кожну притчу Ісуса Христа, and you know, if we're going to talk about all the parables Jesus said, це готова проповідь, яку можна говорити з цього місця. This is already prepared sermon that we could just speak from the pulpit. Але якщо взяти ще іншу сторону, but if we could take even a still of a different side, коли ми будемо уважно читати всі слова, які сказав Ісус Христос про царство Боже, if we are to carefully look and read all the times Jesus spoke about the kingdom of God, він говорив цікаві речі, що ви маємо царство, в якому живемо зараз. He spoke interesting things like, we have a kingdom that we live in today. І ми будемо мати царство, куди ми йдемо. And we also have a kingdom where we strive to. І якщо дуже заглиблюватись в цю тему, and we, if we really go deep into this theme, то повірте, не хватить багато-багато часу потрібно, щоб пояснити ці глибокі теологічні питання. There is a lot of time needed to explain these deep theological questions. Знаєте, але я хотів би сьогодні поговорити про ці два вірша. But today I actually want to speak about those two verses. Де Ісус Христос каже, що царство Боже подібно горчичному зерну. Where Jesus says that the kingdom of God is like a mustard seed. Давайте трохи повернемося в історію. Let's kind of return to the story. Знаєте, Ізраїль свій час проти Божої волі, you know, at one point Israel going against the will of God, захотів вибрати собі царя. They wanted to choose a king. Він хотів, щоб його, щоб ізраїльським народом правила людина, а не Бог. They wanted that the people of Israel, the nation of Israel, will be led by a person, not by God. І слово Боже каже, що Бог він не був задоволений, коли Ізраїль почав вибирати собі царя. And the word of God says that God, he wasn't pleased when Israel started searching for a king. І ми знаємо історію, що вибрали Саула. And we know the story that they picked Saul. Після Саула прийшов Давид. After Saul came David. Після Давида прийшов Соломон. After David came Solomon. Знаєте, і ця коротка історія ізраїльського народу, and this short story of the people of Israel, сформувала дуже сильне ізраїльське царство. It formed a great kingdom of Israel. Воно мало силу. It had power. Це царство мало багатство. This kingdom had riches and wealth. Царства, які жили навколо ізраїльського народу, and the kingdoms that lived among or around the people of Israel, поважали його і трохи побоювались. They respected and somewhat were afraid. Але приходив час. But a time came. Ми знаємо, що приходили інші царі, we know that other kings які came, відступали від Бога. That departed from God. Прийшов час, що царство воно було розділене. And the time came where this kingdom it was divided. Приходили інші сильніші царі, і вони розбивали ізраїльське царство. There came other stronger kings who broke apart the kingdom of Israel. І просто по милості Божій, and only because of the mercy of God, царство ізраїльське ще існувало. The kingdom of Israel still existed. Приходили сотні років. Of hundreds of years went by. До народження Ісуса Христа. Up to the birth of Jesus Christ. Але це царство трималося на землі. But this kingdom remained on the earth. Знаєте, і ці люди, які жили в ті часи, and you know, these people that lived at that time, вони мали одну надію, на яку вони впиралися. They had only one hope that they depended on. Проходили десятки років, сотні років. 10 years went by, hundreds years went by. Вони дивилися в Старий Заповіт. But they would look to the Old Testament. І казали, що нам Бог обіцяв. And they would say, to us, God promised a Messiah. І він казав, що прийде той, який визволить ізраїльський народ від рабства. And he said that one will come which will redeem the people of Israel from slavery. Він встановить царство Ізраїля. He will restore the kingdom of Israel. Він встановить престол Давида. He will restore the kingdom or the divinity of David. І люди чекали цього. And people awaited us. Чекали. They waited this and expected this. І ось коли прийшов Ісус Христос. And when Jesus Christ came. Ви розумієте, що коли ізраїльський народ був в окупації Римської імперії. You understand that when the people of Israel they were occupied by the Roman Empire. Люди все ж іще
бажали і мріяли, що прийде Месія, той визволить ізраїльський народ. People still would, they would have the desire and they would dream that the Messiah would come and would restore and would free the people. Знаєте, і починаються приходити цікаві речі. And you know when we read an interesting thing unfolds. Прийшла людина, яка не похожа на інших людей. A person came that is not very like others. Ця людина говорить, що вона прийшла, щоб встановити царство Боже. This person came and this person speaks that they're there to restore the kingdom of God. Люди дивляться на Ісуса Христа. People are looking at Jesus Christ. І кожен із них бачить в ньому Месію. And every single one of them in him sees the Messiah. Але в їхній голові, в їхньому розумі. But in their brain and in their mind. Месія був зовсім інший. The Messiah was completely different. Чим Бог дав для цього Ізраїлю. Than what God had to offer for the people. Знаєте, і я просто розумію цих людей. And you know, I kind of understand these people. Вони бачать і дивляться на Ісуса Христа. They look and they see Jesus Christ. Він бачить, що він робить такі великі чудеса. They see that he does these great miracles. Він бачить, як він зціляє людей. They see that how he heals these people. Він бачить, як він кормить людей хлібом. He sees how he feeds these people with bread. Він говорить такі великі речі про царство Боже. He speaks these great things about the kingdom of God. І в слові Божому говориться, що люди дивилися на нього. And the word of God says that as people looked at him. І говориться, що вони бачили в нього людину, який говорив і діяв з владою. They saw a person who spoke things wrongly. Ну чим це не людина, яка буде Месією і визволить ізраїльський народ і восстановить ізраїльське царство. Or spoke great things. Would this not be the Messiah that has come to restore and free the people of Israel? Дивіться, цікаве спостереження. Look, a interesting observation. Коли Ісус Христос прийшов на землю, when Jesus Christ came to the earth, про царство Боже почав говорити Іван Хреститель. John the Baptist started speaking about the kingdom of God. Коли Івана Хрестителя забрали в тюрму, when John the Baptist was taken to prison, написано, що Ісус Христос почав говорити про царство Боже. It says that Jesus Christ started to speak about the kingdom of God. Коли Ісус Христос вибрав собі 12 учнів, when Jesus Christ chose from 12 apostles, він посилає їх в інші міста. He sends them off to other places. І каже, що ви маєте говорити про царство Боже. He instructs them and says you have to speak about the kingdom of God. Але дивіться одна річ. But look at one thing. Чим далі йшов час, as time went by, чим більше Ісус говорив про царство Боже, and the more Jesus Christ spoke about the kingdom of God, тим люди почали сумніватися в тому, чи дійсно Ісус говорить про те царство, яке вони чекають. And now the people more started to doubt if truly Christ was talking about the kingdom that they wanted. Знаєте, є декілька таких реакцій, які говорять про те, наскільки вже терпіння учнів було на нулю. You know, and there's several kind of reactions where it talks about how really patient the disciples were. Після якихось таких великих дій вони зверталися до Ісуса Христа і казали: "Господь, чи не в цей час ти восстановлюєш своє царство?" And it talks about how after some great miracles they would turn and they were passionate and they would ask, "Christ, is it at this moment that you're going to restore the kingdom?" І коли Ісус Христос приходив, вже підходив до Єрусалиму, and when Jesus Christ he came to Jerusalem, і слово Боже каже, що вони думали, що надходить царство Боже. It says that they thought that was now that was coming upon the kingdom of God. Зайде цар в Єрусалим. The king will enter into Jerusalem. Об'явить себе Месією. He will acknowledge and he will proclaim himself as the Messiah. Царство буде восстановлено. And the kingdom of Israel will be restored. Пам'ятаєте таку історію, що мати братів Завідєєвих, це Іаков і Іван. Do you remember the mother of these two brothers, Jacob and John? Підходить до Ісуса і каже: "Яке місце моїх синів в твоєму царстві?" She comes up to Christ and says, "What kind of place do my sons have in your kingdom?" Можливо, ти посадиш одного по праву сторону, одного по ліву. Maybe you'll put one to the right side, maybe one to the left. І слово Боже говорить, що навіть ті 10 учнів, які залишилися, почали втручатися в цей діалог. And then it says that even the 10 disciples that were with them, they started to interject themselves in the dialogue. Друзі, про що я говорю? Friends, what am I talking about? Люди чекали визволення. People were waiting freedom. Але вони чекали не з тієї сторони.
But they were waiting from a completely Знаєте, wrong side. Якщо подивитися, якби підвести зробити висновок цього всього, що я сказав, if we were to look at it and we're just going to make a conclusion of all that I said. Все велике розчарування було, коли Ісус Христос сказав ці слова, які я зараз прочитаю. There was great despair and just discontent when Jesus Christ spoke these words. Знаєте, навіть фарисеї, які ходили за Ісусом, щоб знайти в нього щось недобре. You know, even the Pharisees who would follow Jesus to find a flaw in him. Вони запитували його. They would ask him. Коли прийде твоє царство? When will your kingdom come? І дивіться, якщо читати Луки, and if we are to read in Luke, 17 розділ, 20-й вірш, verse 20. Був же спрошен фарисеями, когда придет Царство Божие. Отвечал им, не придет Царство Божие приметным образом. Не скажут, вот оно здесь, или вот оно там, ибо вот Царство Божие, но ибо вот Царство Божие внутри вас. Знаете, це слова Иисуса Христа, Царство Божие внутри вас. You know, this is the words of Jesus Christ. He says, the kingdom of God is within you. Я думаю, привело багато людей в розчарування. And it brought a lot of people to despair and disappointment. Вони не чекали такого царства. They didn't expect and they didn't desire this kind of kingdom. Друзі, давайте знову повернемося до горчичного зерна. Friends, let's once again to return to these mustard seed. Дивіться, якого сьогодні ми з вами чекаємо царства? Look, what kind of kingdom are you and I awaiting today? Чи ми чекаємо з вами доброго президента, який змінить всі закони? Are you awaiting a good president that's just going to change all the laws? Всі закони будуть християнські. All the laws will be Christian-minded. Всі навколо нас будуть добрі люди. All around us will be good people. Не буде ніякого хаоса. There will be no chaos. Люди будуть жити по тим стандартам, які ми хочемо. People will live by the standards that we want. Якщо ми заглянемо в Біблію, скажіть, Біблія про це говорить? Let's if we look into the Bible, tell me, does the Bible talk of such things? Якщо ви уважно читаєте Біблію, я не буду про це говорити. If you carefully read the Bible, I'm not specifically going to talk about this. Але Біблія говорить, що і як буде в кінці віків. But the Bible talks about how and what will happen at the end of times. Як буде йти народ на народ? How the nation will rise які up against будуть nations. Люди, які буде what характер? What kind of people will be, what kind of character they'll have? Тоді, друзі, браття і сестри. There, then friends, brothers and sisters. Де нам знайти на цій землі ці Божі стандарти? Where on earth are we to find these godly standards? Я хочу знову повернутися до горчичного зерна. I want to once again to return to this mustard seed. Знаєте, Луки, 13 розділ. You know, Luke chapter 13. Про який я вже читав. Which I've already read from. Є такі слова. There's these words. 19 вірш. Verse 19. Который взял человек, посадил в саду своем. Я хотів би зараз поговорити про вираз, який сказав Ісус Христос в саду своем. I want to talk about this terminology or the wording Jesus said in his garden. Я хочу поговорити про сад. I want to talk about the garden. Знаєте, кожен із нас має своє життя. You know, all of us have our own life. І це життя подібне як сад. And our life is just like a garden. У кожного він різний. And every person has a different one. Знаєте, різні ми з вами виросли в різних місцях. You know, all of us we grew up in different places. Різні фактори впливали на наш сад. Different kinds of influences came to our garden. Яка була погода? The weather? Яке було місце? What kind of place it was? Як ми турбувалися про наш сад? How we cared for our garden? Які плоди цей сад приносив? What kind of fruit or what kind of produce this garden had? Хтось родився в бідній сім'ї. Somebody was born in a poor family. Хтось в багатій. Somebody was born in a rich family. Хтось в християнській. Someone was born in a Christian family. Хтось не в християнській. And someone in an un-Christian. Але кожного із нас б'є свій сад. But in each one of us there is our garden. Знаєте, і слово Боже говорить. And the word of God says. Що б не сталося в вашому житті. Whatever may happen in your life. І як би ви не проводили ваше життя. And how you, however you were to live your life. І як ви не будували б своє життя. And however you were to build your life. У нас з вами є одна схожість. We together all of us have one thing in common. Колись в нашому саду не було оцього горчичного зерна.
At one point in our gardens, we did not have this mustard seed. Наші сади не були повноцінні. Our gardens, they were not fully valuable. Наші сади не були завершені. They were not finished. І то, що ви сидите тут, and that now as we sit і то, що ви колись зрозуміли це, and the fact that we at one point understood this, дає вам сьогодні право жити в цьому Божому саді, в Божому царстві. It gives you the right today to live in this garden of God. Слава Богу. Praise God. Дивіться, коли подивитися Старий Заповіт. If we are to look in the Old Testament. Знаєте, коли ізраїльський народ виходив із рабства. You know when the people of Israel and the nation of Israel came out of slavery. Бог казав для ізраїльського народу. God said to the people. Що та земля, в якій ви йдете, буде трохи інша, чим та, в якій ви зараз живете. That the land you enter will be a little bit different than how you are where you are now. В Второзаконі 11 розділ, 10 вірш, він говорить про ту землю, в яку вони жили. And Deuteronomy 11:10 talks about the land in which they lived. Ибо земля, в которую ты идешь, чтобы обладать ею, не такова, как земля египетская, из которой вышли вы, где ты, посеяв семя твое, поливал ее при помощи ног твоих, как масличный сад. Знаете, коли я прочитав це місце писання, я задався собі питанням. You know, when I read this text, a question came to mind. Як можна поливати землю за допомогою своїх ніг? How are you to water this ground with your feet? Друзі, і повірте, в свій час ми наші сади поливали за допомогою ніг. We were able to water the gardens with the help of our feet. Знаєте, ізраїльський народ жив в рабстві. You know, the people of Israel, they lived in slavery. Єгиптяни посилали, єгиптяни поселяли їх. And the Egyptians, they would put them in a place to live. В тих місцях, де було дуже мало води. In the areas where there was little water. Де було недобра земля. Where the ground it was bad. Де треба було дуже тяжко працювати, щоб щось виросло на цій землі. Where in order to even have something grow from that ground, you had to work really hard. І Слово Боже говорить, що ви поливали землю за допомогою своїх ніг. And the word of God says that you were able to work on this ground or this earth with the help of your feet. Люди йшли дуже далеко, щоб принести землю, very far distances, воду на свою землю. To get water and carry люди it to their land. Люди тратили дуже багато сил. People used up a lot of their strength. Люди тратили дуже багато часу. People lost a lot of their вони time. Вони приходили і працювали тяжко на тій тяжкій землі. They would go out and they would work hard in this difficult ground. Вони хотіли, щоб їхній плод був добрий. They wanted that their fruit or produce would be good. Щоб він був в кількості, щоб накормити свою сім'ю. That there would be enough to feed their families. Але сили залишали їх. But the strength would leave them. І плоду такого, якого вони хотіли бачити, не було. And the produce or the fruit that they wanted to see, it did not exist in their life. Друзі, наше життя воно було подібне як отой масличний сад. Friends, our life is very similar to something as that mustard seed. Повірте, ми можемо мати славу. Or that garden, we believe me, we can have this weakness. Ми можемо бути мати багатство. Or we can have riches. Ми можемо мати силу. We can have all the strength. Ми можемо мати багато грошей. We can have a lot of money. Але прийде час. But a time will come. Коли кожен із нас на цій землі when each one of us on this зрозуміє одну важливу річ. We will understand one important thing. Якщо наша земля не буде оброблена, if our land will not be taken care of, якщо там не буде посаджена оце маленька зернинка, if we do not sow this small seed, наше життя не має ніякого сенсу. Our life has no sense. Скільки людей, які мали багатство? How many people who had riches? Скільки людей, які мали славу? How many people who had praise and glory? Скільки прикладів, здається, жити і жити. How many examples of it seems like just live and live. Але в кінці життя вони були розбиті і подавлені. But at the end of life they were broken and they were crushed. Тому що жали, вони даже не дали шансу, щоб була їхня земля оброблена. Because they didn't give a moment or a chance that their land or the ground beneath them would be taken care of. І не було посаджено це маленька зернинка. And this seed was not sown. Знаєте, коли чому Ісус Христос порівнює Царство Боже з гарчичним зерном? And so why does Jesus Christ compare the kingdom of God to the small mustard seed? Знаєте, в чому феномен у цього маленького зернятка? You know what's so important about this little seed? Подібне місце є Матфія, 13 розділ, 31-32 вірш. There's a similar place in Matthew chapter 13 verse 31 and on. Матфія 13 Matthew 13
Иную притчу предложил, 31 вірш, иную притчу предложил он им, говоря, «Царство небесное подобно зерну горчичному, которое человек взял и посеял на поле своем, которое, хотя меньше всех семян, но когда вырастет, бывает больше всех злаков и становится деревом, так как что прилетает птица небесная и укрывается в ветвях его». Коли пише Матфій, when Matthew writes, він каже, що ця зернина, вона з породи таких, як називається злаки, я не знаю, чи перевести їх по англійській мові. He said that it is a seed of a certain type of some kind of different identity. Дивіться, і це подібно як пшениці або жито. This is kind of like wheat. І ці рослини, вони не виростають великі. And these things, they don't grow so big. По своїй структурі і по своїм характеристикам. By their structure and characteristic. І це горчичне зерно, воно дуже маленьке. And this mustard seed is very small. Але Слово Боже, що воно виростає таке велике, що даже пташки небесні вкриваються там. But the word of God says that it grows to be so large that even the birds of the heavens, they go and they seek a safe spot there. Дивіться, про що я хотів би сказати. Look, what do I want to talk about? Знаєте, коли Бог говорить нам про Царство Боже, you know, when God speaks to us about His kingdom, Він хоче, щоб ми користувалися цим царством. He wants us to use this kingdom. І Він каже, що якщо ви хочете жити в цьому царстві, and He says, if you want to live in this kingdom, ви маєте мати відповідні якості. You are to have similar like traits. Ви маєте зробити якісь речі. You are to do some things. Ви маєте мати особливий характер. You are to have a special character. Знаєте, і коли я про це зараз буду говорити буквально через одну хвилину. And I'm just going to go through this in about 1 minute. І якщо подивитися про це, що говорить Ісус Христос, and if we are to look at what Jesus Christ is saying here, в очах світу воно дуже маленьке і незначне. In the eyes of the world, this is something very small and not noticed. Людина, яка дивиться на нас світу, a person from this world that would look at us, він каже, що маючи такий характер, маючи такі якості, маючи те, що говорить для нас Ісус Христос, they say to have this kind of character, to have these kind of traits, to have this what Christ says to us, ми не можемо цим протистояти злу. We cannot protest to evil with this. Ми не можемо мати конкуренцію в цьому світі. We can't have any concurrency in this world. І цими якостями неможливо перемогти світ. And we cannot overcome the world with these traits. Давайте подивимося, про що говорив Ісус Христос. Let's look at what Christ said. Ісус Христос говорив, я просто відкрию три речі, я не буду читати це. I just want to open up three things Jesus Christ spoke about. Матфія в 5 розділі, 3 вірш говорить, що Matthew 5, 3. Що блаженні нищі духом, такових як Царство Боже. Matthew 5, 3. Blessed the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Матфія 5:20 говорить такі слова, якщо ви не будете праведніші, чим не буде вас праведність більше, чим праведність фарисеїв. And in the Bible, in Matthew 5:20, he says, if your righteousness does not exceed the righteousness of the Pharisees and scribes, ви не війдете в Царство Боже. You will not enter the kingdom of God. І третя річ, Матфія 18:3, він говорить, що ви будьте як діти. And the third thing, Matthew 18:3, he says, you are to be like children. And then you can enter the kingdom of God as such. Або якщо ви не будете як діти, ви не війдете в Царство Боже. But if you will not become like children, you will not enter the kingdom of God. І от дивіться, характеристика людини, яка живе в цьому світі. And so look at the characteristics of this individual that lived in this world. Простими словами, сокрушенний дух. In simple words, a broken spirit. Який не ціниться в цьому світі. That is not valuable in this world. Праведність, святість, жити по Божим законам не приймається в цьому світі. To not partake in sin. Яка сила є у дитини? What power does a kid have? І цей світ дивиться на слова Ісуса Христа. And this world looks at the words of Jesus. І він зрівнює ці умови з цим горчичним зерном. And he looks at these things as just like a mustard seed. І він каже, цим ти не можеш перемогти світ. He says, you cannot overcome the world with something so small. Знаєте, але є слова Ісуса Христа.
You know, but there are the words of Jesus Christ. Можливо, колись я продовжу цю проповідь. Maybe sometime later I will continue this. Але я хотів би сказати, що Ісус Христос, звертаючись до учнів, казав, що вам дано знати тайна царства Божого. But I want to say Jesus Christ, he turned to his disciples and said, "To you is made known the secret of God." Дивіться, оце маленьке, яке не признається світом. He says, "Look at this, it is so small and not recognized or acknowledged by this world." Коли ми ходимо перед Богом свято і в праведності. But when we walk before God in holiness and righteously. Або наше серце бажає Бога. When our spirit and our heart longs for God. Коли наш характер подібний як дитина, оце маленьке. When our character is like a child, something so small. Ми знаємо, як дитина прощає, ми знаємо, як дитина любить. We know how a kid знаємо, як дитина забуває. How they forget. Якісь погані речі, які ми робимо їм. Maybe some kind of bad deeds that we've done to them. І це маленьке, яке садиться в наш сад. And this little thing, this little seed that is input into our garden. Оце зернятко, маленьке наше. This little garden, this little seed in this little seed in the garden. Воно починає поливатися Божою благодаттю. It becomes to be overflowed and poured by God's grace. Praise God. Це маленьке починає поливатися Божою благодаттю. This small things becomes poured over by God's grace. І виростає велике дерево. And a great large tree grows. Ми маємо здоровий розум. We have a sound mind. Ми маємо Божу присутність в нашому. We have the presence of God. Ми живемо в такому царстві, яке незламанне царство. We live in a kingdom that is not a corrupt kingdom. Тому що в тому царстві діє Бог. Because in this kingdom acts God. Тому що в нашому царстві господар Бог. Because in our kingdom the master is God. Друзі, і нам же буде неважливо, який буде президент через місяць. And you know, it's not going to be the most important thing for us. Нам буде неважливо, які будуть хвороби. We are not going to care so much what kind of diseases there are. Нам буде неважливо, що буде завтра з цим світом. It won't be even the most important thing what will happen with this world tomorrow. Тому що в свій час ми в нашому саду посадили оце маленьке зернятко. In our time, at one point, we put and sowed this small seed. В яке не вірить цей світ. That does not believe this world. Але в яке вірить наш Господь. But believes in our God. Слава Богу. Praise God. Ми будемо зараз молитись. We're going to pray right now. Просто пам'ятайте. Just remember. Яке б царство в цьому світі не було. No matter what kind of kingdom there is in this world. Які б царі не приходили. What kind of kings and rulers would come. Воно як прийде, так і уйде. As it comes, it will go. А Боже царство, воно вічне. But the kingdom of God is eternal. Воно було створене. It was created. В нашому саду. In our garden. Воно возросло. It grew. І воно піде разом з нами в вічні небеса. And it will come with us eternally into heaven. Слава Богу. Praise God. Давайте встанемо помолимося. Let's stand up and let's pray. Боже наш, ми дякуємо тобі, Ісус, за цей час. Ми дякуємо тобі, Боже, за милості твої нас, за любов твою, Господи. За те, що, Боже, ти сьогодні даєш нам можливість слухати Слово Твоє. За те, що ми маємо церкву Твою. За те, що ми приходимо на це місце, щоб зрозуміти, що сила в Тобі, що велич в Тобі. Господи, і що б не сталося в цьому світі, який не був би хаос, яке б не було царство, Боже, які б не були царі, ми знаємо, хто є наш цар і господар. Ми знаємо, хто живе сьогодні в нашому житті. Ми звертаємося до Тебе і просимо Тебе, Господи, зберігай нашу церкву, зберігай наші сім'ї, зберігай наших дітей, я благаю Тебе, зберігай в цьому царстві, Господь. Я все довіряю в руки Твої, і я благаю Твоє, хай Твоє благословіння, Твоя любов, Твоя охорона буде над нашими сім'ями. Ми дякуємо Тобі, Господи, за цей вечір, ми дякуємо Тобі за це спілкування, і хай ім'я Твоє буде прославлене во всьому, наш вічний живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Андрій, зроби оголошення.
Вітаю вас знову, церква. Я сьогодні вранці на другому потокі цього оголошення говорив, але хочу нагадати, що в наша молодь, ви чуєте мене, молодь, да? Після служіння ми переходимо в той зал, ми будемо мати час спілкування, будемо разом спілкуватися, будемо ігру грати, будемо просто мати хороший час, дякую Богу, приєднатися разом, будемо мати добрий час разом. Хочу заохочити вас. Може, ви приїхали з батьками і думаєте, що окей, мені треба уїжджати. Будь ласка, підійдіть до багато наших лідерів є спереді. Підійдіть до лідера, попитайте, може хтось є, що може вас довести потім додому. Не просто не уходьте. Якщо можете, підійдіть, і ми постараємося вам допомогти. Хай вас Бог благословить. Дякуємо, Андрій. Я чув, що то таке, що у вас там щось таке має бути спеціальне. Навіть я би і сам там остався, але вже вік і сімейний стан вже не дозволяє. Дякуємо всім, хто сьогодні служили. Наші стандартні оголошення. Завтра біблійна школа, також молитва ввечері. В середу чекаємо вас на богослужіння. Сестринська зустріч 15 років і вище. В 6:30 в суботу 17 жовтня, в цей четвер о 7 годині вечора в нас буде бесіда із тими, хто попросився до нас в члени церкви. У мене є декілька ще записок, я їх зачитаю. Слава Богу, брати і сестри, просимо вас прийняти нас в члени вашої церкви. Гураль Микола і Наталія, місто Тернопіль. Слава Богу, церква, просимо вас прийняти нас в члени вашої церкви. Соляр Ігор і Аня. Це ваші записки. Ми раді будемо вас прийняти в члени нашої церкви. Я передам це для старшого пастора. І чекаємо вас в четвер о 7 годині вечора. Наше богослужіння прийшло до закінчення. Подякуємо Богу за все, що Він нам дає, давав. І я вірю, що Він буде з нами до кінця віку. І попросимо Його благословіння на цей тиждень. Давайте піднімемось. Всемогутній Бог, ми дякуємо Тобі і поклоняємось Тобі, Всесильний. Дякуємо Тобі за ранішні зібрання, дякуємо за вечірні зібрання, дякуємо за слово від Тебе, яке ми могли чути. Господи, я дякую Тобі за всіх, хто служить. Боже, я дякую, що в нашій церкві є люди, є кому служити. Слава Тобі. Христос, я прошу Твого благословення на всіх нас, на нашу церкву. Господь, хай милість Твоя буде над нами. Благослови хворих, благослови тих, хто має якісь потреби перед Тобою. Боже, я прошу Тебе, благослови цей тиждень, який перед нами. Бережи нас, Господи, в наших дорогах, в наших роботах, в школах і всюди, де ми є, Господь, будь з нами. Поможи, щоб ми були Твоїм світлом, Твоєю праведністю на кожному місці. Господь, ми за все Тебе славимо. А коли Ти прийдеш, Боже, поможи нам бути готовими зустрінути Тебе і бути в Царстві Твоєму. Тобі слава за все, Отець і Син і Святий Дух. Амінь. Благодать Господа нашого, Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа, хай буде з всіма нами. Амінь. Хай Бог благословить вас всіх з миром Божим по домах.